Це справжня скарбниця для колекціонерів. Музей народознавства у Мюнхені розпродає екзотичні трофеї, які в різний спосіб потрапили до його сховищ, однак не становлять музейної цінності. Більшість цих речей – подаровані музею. Подивитися на ці унікальні розпродажі – Рама-Дама. Приходить тьма народу. Їх проводять раз на півроку. І ось тут людина перетворюється на азартного мисливця. Спочатку купити, потім думати, що з цим робити. Звісно, нам усіма керує жадібність. Це все особливе. Я ж не куплю в універмазі такий кімнатний фонтан, як оцей. Звісно, і ціни приваблюють. Екзотичні сувеніри з усіх куточків світу коштують від 1 до 80 євро. Кумедний капелюх сидить добре. Може, це і не так красиво, зате принаймні весело. Весела атмосфера панує навіть у черзі. Втрата часу настрою не псує. Зате потім можна буде прикрасити інтер'єр екзотикою. Напевно, поставимо в гостині. У мене кішки постійно падають з гвинтових сходів. Коли я це поставлю, воно буде їх відлякувати. Ну от, більшість експонатів продані. Покупці щасливі, музей теж. Адже за виручені гроші планує оцифрувати свій фотоархів.